Штормове попередження на сьогодні оголошено для 7 областей України – Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської, Харківської, Донецької і Луганської. На узбережжі Чорного та Азовського морів сильний дощ із мокрим снігом, на дорогах ожеледиться. Рятувальники попереджають про сильний вітер місцями до 25 метрів за секунду. Снігу випаде до 30 сантиметрів. У Карпатах – тумани.